Дмитро вже майже місяць перебуває на лікарняному ліжку. Важке поранення він отримав під Донецьким аеропортом у селищі Водяне. Ночі обстріл з мінометом, 120-й міномет, зробив такий зі мною. Подождите, 120-й як запрещений? Запрещений. Можуть їх знімки? Ну, там... Все не запрещено. Там то, що розрішається, там не літає. Усі потрібні операції вже зробили. Попереду – загоєння та вживлення імплантів на кістки. Наразі Дмитро проходить лікування у Дніпропетровському опіковому центрі. Тут вже давно не просто лікують, а й пластичною хірургією займаються. Мова йде не просто про порятунок життя, а й про те, щоб далі пацієнти могли жити повноцінно. Особливо тепер, коли до виробничих травм та ушкоджень через нещасні випадки і аварії додалися важкі травми військових. Зрозуміло, що лікарям вкрай потрібне спеціальне обладнання, гроші на яке вже виділили шведські партнери України. Це оптичне увеличительне обладнання, це обладнання для облегчення стиковки сосудів, так називаємо зшиваючі апарати, скорочують час операції на часи. Річ йде сьогодні об операціях, які длятся 5, і 7, і 9, і більше часов. Ну і обладнання, яке, мабуть, там включені освітлювачі, поддерживатели, ну и всякие мелочи на клиничную сумму. Мы планируем, что в течение месяца мы запустим процессы по оформлению и закупке оборудования. Часть оборудования будет закупаться за рубежом, поскольку этого оборудования нет в Украине. Поэтому задача эта очень непростая. Такого оборудования, оно уникальное, такого оборудования еще нет в Украине, но мы должны будем его купить. Це далеко не перший приклад співпраці шведських друзів з Україною. Допомога опіковому центру здійснюється через Фонд оборони країни. Цей проект не надто масштабний у порівнянні з іншими, та, як каже посол Швеції, знаковий, адже підкреслює їхню солідарність українському народу. Швеція є одним із самих больших сторонників України. Інвестували 10 мільйонів євро в гуманітарну допомогу і теж пропонували кредити в об'єм 100 мільйонів доларів. Кроме того, у нас была очень ясная позиция, что касается российской агрессии против Украины. Мы думаем, что это Россия, которая несет полную ответственность за трагедию, которая сейчас происходит в Луганском и Донецком области. Вся помощь, которая будет передана Фонду обороны Украины, она до последней копейки дойдет до тех, кто в ней нуждается. Коли обладнання прибуде до місця призначення і за його допомогою наші лікарі почнуть рятувати людські життя, шведи знову завітають до Дніпропетровська, аби на власні очі побачити позитивні результати цієї співпраці. Алевтина Варава, Максим Бадриченко, новини 9 каналу.